Недооцінювати озброєння ворога не варто. Іранці розробили росіянам новий тип шахеда. Він має передавач для трансляції відео. Тож може шукати найбільш цінні бойові цілі на кшталт американських чи британських РСЗВ. Та, і до цього треба додати ще й збільшену дальність польоту до 1500 кілометрів. Ну і ще один виклик для України – це іранська балістика. Чи вирішить таки Тегеран передати Росії власні ракети? Як на боці Росії воює Іран? Влада Цимбаленко нам розкаже. 10 ворожих безпілотників нині мало не щоночі атакують міста України, вбивають цивільних, руйнують домівки та інфраструктуру. Шахеди країні-агресорці постачає Іран. Росія регулярно отримує їх літаками з військовим вантажем або ж морем. А частину з них ворог уже збирає і самостійно, але за допомогою іранських комплектуючих. От, наприклад, днями до Москви прибув черговий вантажний літак. І це може свідчити про продовження поставок як готової продукції, так і запасних частин, з яких росіяни збирають ці баражуючі снаряди на власній території. Використовувати цю зброю РФ почала з вересня 2022 року. Тоді для наших сил ППО це була нова та важка ціль. Та нині наші воїни вправно нищать більшість дронів. Бо зараз і процент збитих, ну, дуже часто, кілька разів сягав 100%. Так би мовити, витрати на збиття цих дронів значно зменшилися. Тобто, на мій погляд, результати просто радикально інші, аніж були в минулому році. Та ворог і далі тероризуватиме українців, і надалі йому допомагатимуть партнери, такі ж вигнанці, як і сама Росія. Як пише Sky News, Іран розробив новий дрон для атак Росії по Україні – «Шахет-107». Його довжина близько 2,5 метра, розмах крил – 3 метри. Дрон можуть запускати з транспортного засобу, а радіус ураження – до 1500 кілометрів. Цей дрон вирізняється тим, що може не лише нести з собою боєприпаси, а й оснащений розвідувальними технологіями. Зокрема, передувачем для відео в реальному часі. А відтак в армії агресора з'явиться можливість виявляти на полі бою пріоритетні цілі. За даними Sky News, Тегеран нібито вже запропонував Москві пару одиниць таких шахедів у межах угоди, які оцінюють у понад 2 мільйони доларів. Утім, поки що повітряні сили та наша розвідка не фіксували передачі та використання саме такої зброї Росії. Військові експерти взагалі кажуть, окрім заяв Sky News, підстав вважати, що такий шахет дійсно готують до передачі РФ, немає. Він з'явився зненацька нібито як елемент такого собі дорозвідування для засобів ураження. У 2022 році, коли Росія вперше використала шахет-136 по території України, безпосередньо по Одесі, тоді їх супроводжували розвідувально-ударні «Мохаджер-6». Та якщо передача таких дронів підтвердиться, для України це буде черговою новою загрозою з неба. Водночас це і посил для партнерів, аби ті постачали ще більше систем захисту Україні. Будь-який дрон – це повітряна ціль, яка збивається. Не треба робити якихось суперзброю з іранських дронів. Чим більше він більше буде радіолокаційно помітний. Іран допомагає російському тероризму не вперше і, вочевидь, не востаннє. Він теж десятиліттями під санкціями через ядерні технології, які використовує у військових цілях. І також має антизахідну політику. Але найбільше країни-вигнанці зблизив обмін військовими ресурсами. Іран дійсно сподівається на отримання сум літаків від Російської Федерації, системи протиповітряної оборони, це С-300-400. Є дуже велика зацікавленість, але до неї Росія відноситься дуже обережно. Це надання останніх технологій, яких не вистачає Ірану для отримання ядерної зброї. І ця співпраця тільки поглиблюється, кажуть експерти, оскільки вже більше року Росія жадає отримати від Ірану і балістичні ракети «Фатех-110» та «Зольфагар». Ракета «Фатех-110», вона має кілька варіантів. Ну, є варіанти, наприклад, з дальністю 250 кілометрів, 300 кілометрів і до 500 кілометрів у дальність цієї ракети. Друга ракета – це «Зольфагар». Це більш сучасна ракета, вона має більший розмір, вона має більшу бойову частину. Вага бойової частини сягає 579 кілограмів.
Але якщо дрони та комплектуючі для них Іран постачає Росії регулярно, то з балістикою питання складніше, кажуть експерти. В обмін на них, ймовірно, Іран хоче допомогу з космічною та ядерною програмами. Однак розуміють, що передача таких ракет Росії матиме невідворотні наслідки. Якщо вони нададуть балістичні ракети малої дальності Росії, фактично вони відкриють ящик Пандори для того, щоб напряму і терміново, щоб Україні передали, Захід передав ракети малої, а може і більшої дальності. Це один з факторів. Другий фактор – це дуже суттєвий вплив може бути і поновлення тих санкційних навантажень дуже потужних на Іран. Саме тому питання з постачанням балістичних ракет Ірану до Росії, найімовірніше, не вирішене й досі. В повітряних силах наголошують, аби Україна мала змогу протистояти усім загрозам, ми потребуємо більше систем ППО. А ще максимальний контроль у питаннях санкцій, аби країна-терористка не мала змоги отримувати комплектуючі до зброї і вбивати нею українців. Влада Цимбаленко, ми Україна, марафон, єдині новини.